Друзі, всім привіт! Сьогодні ми робили закупку в магазині Colruyt. Ось так він пишеться, хто ще не знає, хто не ходив, ось так от Colruyt. Ти купували торгівельні марки Everyday та Bonnie. Це два найдешевших, скажімо такі, бренди продукції в Colruyt. Ось я не хочу сказати зразу, що не все від цієї торгівельної марки, воно є смачне, корисне, і деколи треба читати і склад, і деколи треба спробувати, щоб зрозуміти, що ні, я не буду більше цього купувати. Тому сьогодні хотіла з вами поділитися тими продуктами, які я купую дуже часто, ось коли знаходжусь в Colruyt, коли їдемо машиною, закуповуємось великими такими партіями, скажімо так, щоб не ходити кожного дня. Ось, можливо, буде комусь корисне, якщо ви якісь питання, ви завжди можете задати в коментарях, я відповім. Ось, дивіться, таке молоко купуємо завжди, воно обезжирене, 69 центів за одну пачку, я його в каву вливаю, коли п'ю. Ми купили зразу 24 пачки, 24 літри, нам хватить його на дуже довго. Ось, купили, щоб не ходити часто. Купила ось таку пасата. Це як томатна паста, ось, можна розбавляти водою, пити як томатний сік, можна додати, наприклад, я тушу овочі з м'ясом, ось, додаю або ось такий томатний соус, або додаю ось такі помідори кусочками, також непогано. Це коштує 42 центи, це 39. Так, дівчатка, ось такий ось цукор як цукор, не можу нічого сказати, тому що мені здається цукор, він скрізь цукор. Ось, тому також декілька пачок взяли, щоб стояли. Ось такі взяли макарошки з пірелі від Bonnie. Непогані також, там десь, якщо купуєш... Так, ось таке тісто також купую, 72 центи, якщо не помиляюсь, це Padbury сир, так, пісочне, ну таке пісочне. Ось, і таке фейти, це слойове тісто. Також купила, не знаю, що буду готувати, але нехай лежить в холодильнику, ось воно там на найближчі два тижні точно не зіпсується, тому нехай лежить. Також купила такий йогурт, здається, за це все, тут 12 заплатила 2,38, можу уточнити, що вам потрібно. Далі купила ось такі від Bonnie сливки жирні, також не знаю, що буду з ними готувати, але нехай лежать, в мене є багато білків, можливо, колись зроблю торт Павлова, чи як він називається, такий на білках із жирними вершками. Ось такий ось сік купила, сік ми такий купуємо не часто, скажу чесно, купила заради дитини, ось, ну, деколи любить його пити, тому ми взяли відразу три, ось, також дається там акція, до речі, в Colruyt є акція, якщо ви знаєте, що за один продукт, наприклад, може коштувати 1,50 євро, якщо ви купуєте три продукції, це вам буде за одиницю, там, наприклад, 1,35 євро, тобто буде економія. Тому деколи користуємося такою, скажімо, таким сервісом і купуємо відразу. Також ми здебільшого влітку купуємо ось такий сік, тут 2 літри, це натуральний апельсиновий сік, смачний, ось 2,38 здається за 2 літри. Купила зразу 6 пачок ось такої суміші, дуже мексиканська суміш. Вона була там з якоюсь знижкою, треба було купити 3 штуки, щоб за кожну пачку була якась така ціна, дуже така приємна. То ми взяли відразу 6, ось, тому що ми таке любимо, ми постійно їмо якісь овочі з м'ясом, в соусі і на сковородці, це краща вечеря для мене. Так, тут нічого цікавого немає, так, ну і тут сумі 6 пакетів мене вийшло. Так, дівчатка, так виглядає масло від Bonnie в Colruyt, це не солоне, ось, не солоне, також деколи його купуємо, ось так виглядить. Виглядає гауда від Everyday. Також сир як сир, нічого особливого. Нормально ми його купуємо. Так, дівчатки, ще ось такий хліб в Colruyt продається. Фітафор. Ну, для тих, хто хоче тримати себе в формі або привести своє тіло в якусь кращу форму. Я його купую, тому що мені подобається, що він дуже такими донесенькими кусочками нарізаний. Ну і, в принципі, багато його не з'їсиш. Він висівковий, те, що мені нагадує такий хліб, який я купувала в Україні. 99 центів, здається, коштує, да, і я хліб тримаю в холодильнику, тому що, ну, я його їм рідко, і мені ось цієї булки може хватити, ну, вона може у нас лежати до 2 тижнів в холодильнику. Так, дівчатка, оце я спробувала сосиску консервовану вперше, чоловік казав, не бери, я знаю, що це таке, не бери, ні, мені треба було спробувати,
Четко, це дуже несмачно, я не рекомендую. А ще ось така вівсянка, ну, єдине, що мені не подобається, вона дуже дрібна. Вона дитина зранку їсть вівсянку на вулиці. Я стараюсь купувати вже така, щоб вона була більш крупніша, а більш крупніша вона нас іде в Лідлі. Ось, в Колройці немає, бачите, така більш крупніша. Вона йде тільки в Лідлі. Ну, але купила таку. Таку також з'їсть. До речі, друзі, напишіть, що цікаво робити обзори на якісь продукти, на якісь торгівельні марки, які вас цікавлять. Можливо, ви можете запропонувати в коментарях якийсь магазин, я не знаю, які вас цікавлять. Ось я можу зробити обзор продукції там, які є вигідні ціни, що варто купувати. Ось, тому що ми не тільки за цінами слідкуємо, ми слідкуємо, щоб ще продукція була більш-менш здоровою. Так що пишіть в коментарі. Ще, дівчатка, я сьогодні отримала посилку з України. Тут для дочки зразу покажу, тут солодощі. Це вже маленька частина залишилась, тому що більше половини я вже від свекрусі, бо не люблю, коли вдома багато солодкого. Прямо, ну, не люблю. Сладкоїжки мене можуть зрозуміти, тому що завжди рука тягнеться до чогось, тому я так залишила меншу частину, або чисто символічно щось в мене осталося. Хоча тут теж достатньо. Ось. І ось такі мені патріотичні цукерки передали. Волинські солодощі, слава Україні. Відкривається так, як спіщена коробка. Я вже тут декілька з'їла. Чекайте, не можу відкрити одною рукою. Ладно. Ну, в общем, тут хотіла показати ось такі грильяжні. Ну, я грильяжні дуже люблю. Того. А ось такий метеорит. Ось. Смачні. Тут соняшник, мед з медом. Ну, вони є з сухофруктами. В шоколаді є з горішками такими подрібними в шоколаді, такі непогані, до речі. Єдине, що ну, я не люблю грильяж. Ось, а так непогано. Так, дівчатка, ще вам покажу обновочки для моєї Софії донечки, також бабця передала. Такий наборчик мені дуже подобається, такі на плечики так спускаються на різіночці, вона все дуже-дуже вільна такі, і на різіночки такі шортики. Непогані, мені дуже подобається якість, в принципі, і колір. Непогано таке. Ось такий наборчик у нас є. Далі таке платічко. Також дуже-дуже просте. От єдине 100 гривень коштує. Навіть з ціною мама зазвичай ціну вбирає. От, а тут залишила, видно, забулася. Єдиний мінус цього, скажімо так, нового гардеробу Софіїного в тому, що мама купила, як завжди, все на виріст. От, я їй дала заміри, дала, ну, тому що я знала, що хочу щось купити, передати. От, я їй дала заміри, все, я сказала, ось, вона от, все одно купила більше, чим треба, і купила на 4-5 років, хоча нам ще 3 немає. І воно все, просто бачиш, воно все велике. Єдина надія ще постирати і в сушці посушити, тоді воно все звузиться. Ось, ну, або чекати наступного року. В общем, такі ось, ну також, тут взагалі 5-6 років на нас. Ну, мама є мама, аби не мала, як вона каже. Такі непогані шортики, ось такі рябенькі. Ось, але все дуже просте. Також штанішки такі, простенькі, дуже приємні. На дотик, це єдине, що нам по розміру підходить на зараз. Це на 79 гривень. Ось, 79 гривень. Ось це, ну, це геть велике. Геть велике. Це як тунічка, а нам навіть це як буде вже плаття. Тут написано, скільки? 5-6 років. Ось, 5-6 років. Так. Да. І ще таке одне є. Два однакових. Ну, і це така миленька, в принципі. Теж буде. Після сушки, якщо посушити, звузити буде нормально. 120 гривень. Це скільки в євро? Чекайте, 120? Так, да, 120. Це 4 євро. Якщо чесно, це трошки дороговато, мені здається, для України. 4 євро за 4 євро, в принципі, тут можна купити футболочку. Так, да, вона мила, вона красива, але 4 євро, не знаю. Якось дороговато, чи такі ціни вже в Україні, не знаю. Ось, і що мені ще подобались такі кроксики. Дивіться, які вони миленькі. Так, да, такі веселі. Буде в басейн ходити в них, або на море, як поїдемо. Made in Ukraine. Зроблено в Україні. Цікаво, де таке роблять. А ну, гарно роблять, гарно. В принципі, якість така. Непогана якість, здається. Непогана. До басейну те, що треба.